Змагання складається з трьох видів – розборка-зборка автомата, спорядження магазину і стрільба з малокаліберної зброї. Олеся з Красилівського району вже відстріляла, цілити в мішень дівчині доводилося і раніше, зокрема на заняттях із захисту вітчизни. Так як я вже стріляла, то для мене це було не дуже важко, але переживала спочатку, бо ми стріляли з воздушок, а тут зброя трошки інша, то трошки переживала. Як влучити в центр мішені, знала й Іра з Волочиська. Головне, напевно, зосередитися і заспокоїти себе, хладнокровно підійти до цього і зрозуміти, що насправді нічого страшного в цьому немає, просто бачити свою ціль, йти до неї. Старшокласниця впевнена, правильно поводитися зі зброєю має вміти кожен. Насправді це досить складне заняття, вивчення військової справи – це нелегка. Нелегка справа, але все-таки мені дуже подобається це, через те, що я думаю, як дівчата, так і хлопці повинні вміти і стріляти, і розбиратися в цьому. Вмінь і швидкості було не позичати Назару з Чемеровецького району. У зборі та розборі автомата хлопець перевиконав норматив. Норматив за зборку автомата 25 секунд, мій результат 20, на розборку, здається, 15, а мій 11. На тренуваннях, звичайно, були кращі результати. І 9 секунд показав на розборці, і 8 навіть. Тут хвилювання трошки дають свої результати. У спорядженні магазина патронами учні також показали гарний результат. А ще учасники змагань мали можливість потримати в руках справжню військову зброю, приміряти на себе маскувальний костюм кікімору та посидіти на місці керуючого спецтехнікою. Показали підліткам, як працює повітряний пристрій квадрокоптер. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.